У понеділок, 22 січня, діти Тячівщини не сядуть за шкільні парти у районі епідемія кору. Станом на 17 число у нас було коли 33 випадки, вже станом вчора 46 випадків. І воно число збільшується, і тому було прийнято таке рішення, щоб є і проблема десь із вакциною, але щоб ми пішли, як кажуть, на крок попереду, маємо йти, щоб запобігти цьому. З цією метою школи району закрили на карантин до 5 лютого. Щодо дошкільних навчальних закладів, то головам сільських рад надали рекомендації щодо продовження канікул. Проте офіційних рішень у садочках поки що не приймали. На сьогоднішній день є доручення всім головним лікарям амбулаторій, дільничних лікарень промоніторити ситуацію. І всі ті реальні цифри, які вони є, вони мають їх надіслати у лабораторний центр. Вже у вівторок, коли будуть зібрані дані статистики, тут прийматимуть рішення щодо подальших дій. Ми бачимо з тих, які до нас поступають, госпіталізуються, це щодня не менше 3-4 чоловік до нас звертаються, значить, із даним захворюванням. У зв'язку із збільшенням числа хворих на кір у лікарні збільшили кількість ліжок, щоб прийняти більше пацієнтів. У нас є інфекційне відділення, в якому надається ця допомога. Ми додатково розгорнули ще 15 ліжок на базі лорочного відділення, які є як резерв. Якщо треба буде при потребі, ми їх можемо задіяти для надання допомоги. Проте на кір хворіють не лише діти. Дорослі, які своєчасно не зробили щеплень, також мають ризик підхопити цю інфекцію. Але варто пам'ятати, що діти переносять цю недугу набагато легше. От для дорослих, вони, як правило, бачимо з тих, які до нас поступали доросле населення, вони йдуть з ускладненнями, це з пневмоніями, значить, цими отут є. Тому що діти легше переносять це захворювання. Якщо людина зробила щеплення, існує малий ризик того, що вона захворіє на кір. Якщо все ж таки підчепить цю інфекцію, то перенесе її у легкій формі. Є дуже малий ризик. І якщо вона захворіє, то вона легкі форми. Тож, щоб уберегти себе та своїх рідних, медики рекомендують батькам неімунізованих дітей використати час карантину для проведення щеплення та забезпечення ефективного захисту дітей від кору.